Мої щирі вітання. Сьогоднішній перший тест ми присвячуємо темі реінкарнації успішних брендів. І робимо ми це на прикладі марки Citroën, який, відсвяткувавши 9-й десяток, згадав про колись успішний бренд DS. Ці літери отримує нова лінійка моделей Citroën, яку французи намагаються, увага, заштовхнути у дорогий преміум-сегмент. І DS3 буде конкурувати, з ким би ви думали, із самим Міні. Хоча насправді, як на мене, цей автомобіль багато в чому навіть кращий за британську легенду. Але питання в тому, що у французів вже є машина такого розміру, і я маю на увазі звичайний C3. Ви скажете, ну як можна порівнювати божественний Міні і бюджетний Citroën? Насправді я теж люблю Міні, але люблю, коли їду один, коли їду рівними дорогами і де дуже багато поворотів. Я його не люблю, коли мова йде про ціну і про комфорт. Так ось французи подивилися на ціну і зробили свій Міні значно дешевшим, але про це пізніше. Поки що давайте поглянемо на салон. Яким було представлено концепт Car DS Insight на франкфуртському автошоу, таким зробили серійний автомобіль. Погляньте, ця машина за тиждень тесту привернули уваги більше, ніж, не знаю, 3 чи 4 попередніх разом взяті. Погляньте на решітку радіатора. Шеврони трансформувалися в оригінальну решітку радіатора, а замість них тепер у нас нікому не знайома нова емблема. До того ж, на бампері у нас є лампи денного світла. І найголовніше, супер ідея з точки зору дизайну – це було приховати верхню частину центральної стійки. Здається, що її немає, але насправді вона прихована під ось цим темним склом. Я впевнений, що покупці або ж будуть в захваті, або ж заплутаються від того, що є аж 38 різних варіантів колористики кузова. Можна обрати, наприклад, як у нас, блакитний дах з татуюванням у стилі Маорі, такі ж блакитні дзеркала, але при цьому білий кузов кольору пола. Але в чому не доведеться плутатися, так це в дисках, бо тут вони в базі одні, але, я думаю, найкращі 17-дюймові. Знаєте, салон Citroën без сумніву натякає на розкіш, і комплектація так і називається – спорт-шик. Перші емоції пасажира, який потрапляє до цього кокпіту, це захват, адже вражають не тільки якість, а ще й дизайн. Погляньте на тепер дорогий якісний пластик, на шкіру, на ось ці накладки під кевлар і взагалі на малюнок панелі приладів, бо всі ці кринички, всі цифри, воно виглядає на 100% стильно. Також мені подобається спортивне кермо, яке традиційно зрізане знизу, воно зручне, приємний хват. А ще там, де спорт, там повинні бути гарні спортивні крісла. Такі у нас є. Подивіться на оці спортивні сидіння з гарною, з потужною боковою підтримкою. Мені це подобається. Подобається ще й тому, що вони не розраховані, як, наприклад, німецькі, на широких вгодованих пасажирів, а розраховані на таких, як я. Ще на фоні Міні ця машина виграє за рахунок того, що має два повноцінних задніх крісла, точніше, повноцінний задній ряд, де можуть сісти навіть троє, хоча, мабуть, це буде забагато, але двоє сядуть дуже комфортно, на відміну від Міні, у якого пасажирам заважають коліна.
Фактично, причина вибухового характеру Citroёn в його супердвигуні, адже тут агрегат від Mini Cooper S. Правда, в Mini він видає 175 сил, а тут 150. Але все одно цього ось так. Але цікаво, що до позначки у 1500 обертів на хвилину, а двигун просто мертвий. Тобто немає нікого під капотом, тільки-но турбіна набирає оберти, тільки-но оберти двигуна піднімаються вище позначки у 1500-1600 і все. Тоді двигун, машина вас просто випльовує вперед, при тому так, що мало не здасться. Але при цьому треба бути дуже уважним і слідкувати за тахометром. Бо якщо хочете якийсь виконати різкий маневр, якщо хочете швиденько когось обігнати, не знаю, різко вклинитися у трафік, уважно слідкуйте, щоб не потрапити в халепу і не опинитися в турбоямі, коли оберти будуть нижче ось цієї критичної позначки, позначки у 1500 обертів на хвилину. Дуже багато адреналіну в кров впорскується завдяки тому, що ви розумієте, що у вас на тонну ваги припадає 135 кінських сил. Це вже рівень гарячого хетчбека. Бо якщо згадати, наприклад, Golf GTI, то в нього на тонну, здається, 150 коней. Різниця дуже невелика. І при цьому турбодвигун дуже еластичний. Він витягує з 5-ї, з 6-ї передачі, просто граючись за виграшки. І якщо ви хочете обігнати фуру, то зробити це на 6-й передачі зі швидкістю 70 км на годину дуже легко. Знаєте, підвізка тут дуже жорстка, якщо порівнювати з більшістю хетчбеків. До того ж, в цю картину ще сильно вносить свій вклад низька гума, дуже низький профіль. Я вже постраждав, одне колесо довелося реанімувати, бо великий радіус дисків, низенький профіль, це дає свої результати на наших поганих дорогах. Але все одно, якщо ви захочете порівняти цю підвізку із підвізкою Mini Cooper S, вам здасться, що це суперкомфортний лімузин. Звичайно, трясе, звичайно, трошки підкидає, але, скажімо, треба за спорт чимось платити. І доводиться платити в даному разі комфортом. Але знаєте, особливо уважним треба бути під час динамічних завантажень підвізки. Зараз таке щось розумне сказав, поясню. Коли ви гальмуєте, наприклад, чи перемикаєтеся вниз, перемикаєте передачі вниз, то ваша передня підвізка завантажується вдвічі сильніше. І удар, який ви отримуєте навіть від невеликої ямки, він здається вдвічі сильніше. І ось тут може постраждати ваша гума і ваші диски. Ось тут треба бути обережним. Насправді відчувається, що підвізка заточувалася не тільки під стріт-рейсинг прямими, а під справжній драйв, тому що на гоночному кільці ця машина почувається як в себе вдома. Вона шикарно тримає курс, не зістрибує з траєкторії, навіть на провокаційні гальмування, на провокаційні перешикування і розвантаження керми реагує дуже стабільно, дуже спокійно. Дуже класний автомобіль для гоночного трека. Это самое скромное определение, которое я готов наложить на этот автомобиль. Экстравагантный, вычурный, неотразимый. Вот какой DS3. В мире он продвигается под рекламной кампанией «Антиретро». Действительно, вопреки тому, что Citroёn обратился к своим корням и назвал его DS3, это особая линия, как в свое время называлась богиня DS,
DS3 не повторяет ни одного из своих предшественников. Это воззвание к старому имени, чтобы немножко подкорректировать свой имидж. DS-ка, нынешняя DS-ка, это лучшее, что мог придумать Citroёn для того, чтобы очень здорово приподнять свой имидж. На самом деле, DS3 это не просто красивый или стильный автомобиль. Это автомобиль, который зажигает. Зажигает не только взор, зажигает душу, потому что он интересно едет. Он классно воспринимается, он отличен на ощупь, он приятен глазу. Понятно, что DS3 метит в мини. Главный конкурент, главная мишень для DS3 это мини. Поэтому это тот же формат, тот же подход к драйверским свойствам, к дизайну экстерьера, интерьера, к индивидуализации автомобиля, но за меньшие деньги и немножко по-французски. Но что же все-таки отличает DS3 от мини? Несмотря на то, что они сделали прекрасное шасси, жесткое, спортивное, но с другой стороны в меру комфортное, как для маленького спорткара, DS3 все равно еще не может сравниться с мини в своих драйверских качествах. Он не настолько острый, он не настолько послушный. Конечно, если только сравнивать с мини. Сам по себе автомобиль великолепно управляет и доставляет массу удовольствия от быстрой езды. Но он и не настолько же и резкий. Все-таки мини иногда бывает слишком уж острым и слишком небезопасным для молодых водителей, особенно если им вздумается отключить систему курсовой стабилизации, чтобы чуть-чуть повилять хвостом. У мини очень часто это заканчивается разворотом, у DS3, как правило, это заканчивается аккуратным сносом, если не на обочину, то, по крайней мере, на соседнюю полосу. Это бывает спасительно, потому что справиться с заносом и справиться со сносом не всем удается одинаково хорошо. Что мне нравится во внешности и во внутренности DS3, это то, что он по-настоящему красив. Он не радостно игрив в деталях, как мини, но он по-настоящему красив. Все сделано здорово. Именно с французским стилем, французским тактом. Кое-где с французской сдержанностью. Здесь нет вычурности. Есть экстравагантность, но вычурности, которую можно любить, а можно не любить, здесь нет. Здесь все красиво. Кнопочки, детальки, швы, цифры на щитке приборов, стрелочки, как они выполнены, как сделаны ручки в салоне, как сделана прошивка сидений. Все это просто красиво. Возникает вопрос, почему красиво нельзя делать все остальные автомобили? Зачем их рисовать по одному лекалу? Почему DS3 может доказать, что до сих пор не все они могут быть на одно лицо? Здесь есть очень много вещей, вообще не характерных для Citroёn. Например, уровень детализации, уровень качества, ощущение качества в салоне от материалов, от того, как они изготовлены, как подогнаны панельки, как нажимаются кнопочки. Это то, что поражает вас в первую очередь. В такой малышке Citroёn превзошел сам себя. Это уже почти премиум-класс. По крайней мере, если мы говорим о Fiat 500, это тоже автомобиль из этого же сонма маленьких зажигательных хэтчбеков, Citroёn даст фору. И даже мини кое в чем, в первую очередь в качестве материалов, плетется позади. На чем не сэкономили французы, так это на месте. Сзади вы можете спокойно посадить взрослых, ну, среднего роста. Я понимаю, что эта машинка индивидуалиста. Она покупается для того, чтобы возить себя любимого и, возможно, любимую подругу сбоку. Но все-таки признайтесь, как приятно бывает после вечеринки
похвастать перед друзьями и кое-кого довести до ближайшей станции метро. И довести с ветерком, потому что стоит вам включить передачу пониже, втопить газ, и автомобильчик повезет очень задорно. Есть вещи, которые сделаны на любителя. Например, черный потолок. Да, это принято в этом классе. Черный потолок считается, подчеркивает спортивность, потому что с черным потолком поставляются на гоночные треки все гоночные машины. Не хватает единственное, что может быть для полной картины восприятия его как гоночного автомобиля, это тахометра по центру. Но не будем забывать, DS3 создавался не для гонок на треке. Хотя, если вы поставите сюда трековую резину, возможно, в любительских гонках вы будете в числе первых. Здесь есть не только стремление к премиуму, здесь есть даже ощущение премиума, реализованное ощущение. Вот аудиосистема, вот рояльный лак вот здесь, шикарный, пришедший отсюда из верхнего класса, то есть из C5. Сегодняшний день флагмана всего Citroёn. Кожаные отделочки, алюминиевые вставочки, это все подчеркивает люкс и премиум стремление этого маленького автомобильчика. А мені дуже подобається мені те, що в нульовій зоні кермо, як на мене, залегке. Це, скажімо так, навіть дещо по-жіночому залегке, особливо, якщо порівнювати з міні, де просто дубова баранка. Так ось, насправді, це не дуже далеко від істини. Основними покупцями цієї машини будуть представниці жіночої статі, і фактично для них це і зроблено. Але я скажу, що для машини із чоловічим характером, ну, кермо можна було зробити трошки важче. Подобається мені також те, що вихлопна система з голосом. Вона ричить, гарчить, і це дуже, дуже класно чути у підземних паркінгах чи закритих приміщеннях. І якщо в жорсткості і в некомфортності мало преміуму, то цього преміуму значно більше в звукоізоляції. Тому що якщо закрити вікна, то ми вже не чуємо гарчання вихлопної системи, і все, що проривається в салон, це періодично ми чуємо підсвистування турбіни. Так що дуже-дуже тихо, і мені це подобається. Справжній люкс. Ще мені не дуже подобається те, що привод коробки передач, важіль коробки передач, механізм коробки не дуже точний, бо я вже декілька разів зустрічався з тим, що ну просто намагаєшся під міцне слово відкнути передачу, нічого не виходить, і це дещо дратує. Але я впевнений, що для жінок, для блондинок, які будуть купувати цю машину, це не є великим мінусом. Бо як можна подумати ще про водія машини білого кольору з блакитним дахом, з блакитними дзеркалами, який намагається приборкати нору в цього авто, але нору тут дуже класний. Я вже тиждень просто потрошку з'їжджаю з глузду, бо машина їде ну так, як подобається мені. Ця блондинка вже декілька днів підрізає всіх водіїв в Києві і одразу прошу вибачення, якщо я десь когось некоректно обігнав, але за кермом цього авто інакше не можна. А тепер головне питання тесту. Чи варто переплачувати 6 тисяч доларів за DS3, якщо за 20 тисяч можна придбати звичайний C3? Адже базовий DS3 1.6 120 кінських сил з автоматичною коробкою передач за 26 доларів можна прийняти з таким самим з точки зору комплектації C3, з тим же двигуном, з тою ж коробкою. Не знаю, чи віддав би я душу за 120-сильну версію, але за ось цей апарат у 150 кінських сил це можна зробити. Хоча якщо до ціни у 29 тисяч доларів до цієї додати 3 з копійками, то вже можна дивитися на новий Volkswagen Golf GTI. І тут вже є над чим замислитися.
Якщо продовжити розмову про зовнішню конкуренцію, то не варто забувати ще про дві моделі. Маються на увазі Audi A1 та Alfa Romeo Mi 2. Різниця в тому, що Audi продається з двигуном у 122 кінських сили, а Alfa Romeo у 155 кінських сил. При цьому коштують вони однаково 25 тисяч доларів. Але все одно французи обрали дуже класний спосіб відродити назву богині DS. Адже машинка вийшла унікальна, а приваблива до біса і гаряча, як окріп. І тепер власник Citroen DS може пишатися своїм автомобілем не менше, ніж власник Міні своїм. А мені залишається тільки сказати, що з вами був Сергій Волощенко. Перша в історії нашої передачі машина, дах якої прикрашено татуюванням. Побачимося за кермом наступної новинки через тиждень.